Гроші на апарат променевої терапії для онкохворих таки виділили. Де торгують несертифікованою рибою та як врятований від смерті кінь лікує дітей. Про ці та інші новини дивіться у нашому випуску. Добрий вечір. Гроші на апарат променевої терапії для онкологічного диспансеру таки виділили. Депутати облради з другої спроби підтримали зміни до цьогорічного бюджету. Тож 32 мільйони гривень в грудні піде на нове онкообладнання. 2,7 мільйона гривень для приймального відділення міської лікарні швидкої допомоги Кропивницького, 83 тисячі гривень на медобладнання в обласний кардіоцентр та 80 тисяч гривень виділили на потреби міжнародного аеропорту Кропивницький. Нагадаю, на попередньому засіданні обласної ради 1 грудня не знайшлося достатньої кількості голосів, аби затвердити важливі медичні видатки області на цей рік. Наступну сесію планують провести 23 грудня. Депутати розглядатимуть бюджет на 2022 рік. Протерміновану другу дозу вакцини від коронавірусу радять вколоти якомога швидше. А якщо пройшло більше як 3 місяці з моменту першого щеплення, звернутися до сімейного лікаря. Таким пацієнтам треба визначити рівень антитіл за допомогою ІФА-тестування. Якщо він низький, лікар призначить повторне щеплення. Оптимальний час між першою та другою дозою – 30 днів. В залежності від того, з якої причини людина пропустила вакцинацію. Якщо вона хворіла іншими соматичними або хронічними хворобами, то, звичайно, вона повинна звернутися до сімейного лікаря, щоб повністю знати, чи немає в неї тимчасових протипоказів. Але взагалі ми знаємо, що для вакцинації від COVID-19 протипоказів в основному майже немає, крім підвищення температури, високої температури, коли термін дії введення вакцини просто відтермінується до нормалізації здоров'я людини. Торгувати рибою на ринках Кіровоградщини можна лише за наявності дозвільних документів. Аби підприємці дотримувалися цих правил, рибоохоронний патруль регулярно перевіряє точки продажу. Цього разу на рейд вийшли з журналістами. Чи виявили порушників? Анна Гончаренко розкаже. На ринку Черемушки 3 ядки з живою рибою перевіряє інспектор рибоохоронного патруля. Короб, карась та столоп. Беруть, звісно, свіжа риба, вона тим більше ціна недорога, приємлива. Аби торгувати рибою, у реалізатора мають бути документи. На вилов, продаж, сертифікат якості та накладні. У всіх точках продажу тут порядок, порушень не зафіксовано. Це добре. Є сертифікат якості і товаротранспортна накладна. А от на Лелеківці рибою торгують поруч з овочевою крамницею. На вулиці стоять ящики та балії з карасем, лящами і плитками. У продавчині жодних документів. Звідки привезли рибу, жінка не знає. Тож інспектор складає адмінпротокол. За таке порушення підприємець має сплатити штраф від 510 до 1700 гривень. Суму стягнення визначить суд. Рибоохоронці мали б ще й конфіскувати товар, але у Кропивницькому його нема де діти. Тож відповідальність за збереження риби покладають на продавчиню. Ми рибу маємо право конфіскувати і здати її до відповідного рибоприймального пункту. В даний момент наш з Кропивницького його немає, рибоприємні пункти знаходяться в Світловодську. Я її вилучаю і віддаю реалізатору під розписку до рішення суду. Після оформлення протоколу жінка продовжила торгувати. Анна Гончаренко, телевізійні новини CBN. Змагання з панкратіону серед силових структур відбулись у Кропивницькому. Це змішаний вид єдиноборства, який поєднує в собі елементи боротьби і кулачного бою. Організували їх на базі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». У них взяли участь 5 команд – патрульні, поліцейські, рятувальники, нацгвардійці та служба судової охорони. За боротьбою спостерігала наша Ірина Вернигора. Було раніше зі спини, тобто або в стійці, або в партері – 4 бали. Зрозуміла? Перед початком боротьби учасникам провели інструктаж. Нагадали заборонені удари. Вони мають знати, що максимально дозволено больових прийомів, задушливих, максимально різноманітна киткова техніка, а от є обмеження все ж таки з ударами є, тому що ми за здоров'я спортсменів, заборонено бити по потилиці, заборонено наносити удари по суглобах, по хребту, по нирках. Перед боєм учасники одягають захисне спорядження – шолом, капу, перчатки. –
Нацгвардієць Артур Коваленко виступає у ваговій категорії понад 100 кілограмів. У панкратіоні змагається вперше. Займався силовими видоспортами. Сподіваюся, що ті знання, які я здобув в дитячому віці, пригодяться мені для здобуття якогось призового місця. Сьогодні Артур здобув друге місце. Його команда нацгвардійців в загальному заліку стала другою. А от перемогу вибороли поліцейські. Ну і чемпіони сьогоднішніх змагань – команда «Головне управління національної поліції». На всеукраїнські ж змагання формуватимуть збірну з кращих учасників кожної команди. Чемпіонат України відбудеться в Сумах. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Забрали коня фактично з бійні, відкрили центр іпотерапії. Кропивничани Дмитро та Надія викупили 5-річну кобилу з господарства, де її вже не могли тримати. До кропивницького коня перевезли аж з Західної України. Як нині живе тварина та як проходять сеанси іпотерапії для діток з інвалідністю, Ірина Вернигора розкаже. Ще місяць тому 5-річна Молі жила в господарстві на Західній Україні. Була робочим конем. Але одного дня через брак коштів господарі вирішили продати або здати її на забій. Про це через мережу дізналися кропивничани Надія та Дмитро. Шукали саме таку тварину. Власники Молі в якийсь момент зрозуміли для себе, що вже її утримання для них є не зовсім можливим. І для того, аби тварина не потрапила на бійню, нам запропонували її викупити. Кожен ставиться до тварини так, як це відчуває. І хтось на тваринах заробляє, а хтось тваринам дає шанс на нормальне життя. Дмитро та Надія мріяли відкрити реабілітаційний центр для дітей з інвалідністю. За зовнішніми параметрами, Молі ідеально підійшла для сеансів іпотерапії, адже мала широку спину та невеликий зріст. Тепер Моллі – кропивницька рятівниця. Її господарі проводять сеанси іпотерапії. Спочатку заняття були лише для дітей з інвалідністю, а наразі до Моллі йдуть усі бажаючі. Сеанси іпотерапії корисні для людей з проблемами психіки. Також для дітей з затримкою розвитку, аутизмом, синдромом Дауна та неврозами. Заняття проводить сертифікований тренер. Вона має і фізичний позитивний вплив на дітей, на людей взагалі, і психологічний. Під час руху вона передає дитині, передає імпульси за рахунок роботи м'язів. І ці імпульси вони мотивують працювати м'язи вершника. Заспокоює іноді якісь тривожні стани, знімає стрес. Тепер щодня Молі на полігоні працює з дітьми. Гарно харчується, живе в конюшні. Годуємо ячмінем, овсом годуємо, кукурудзою годуємо, ну сіно, звісно, вони їдять. І не сумує, адже нещодавно Дмитро та Надія для свого реабілітаційного центру в товариство Молі привезли ще віслюка Яшу. Він товариський, любить спілкуватися з дітьми та товаришує з Молі. Надія та Дмитро планують створити контактний зоопарк. Для іпотерапії закупити ще кілька коней. Тож для тварин зараз будують нову конюшню. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Відвідати сеанс іпотерапії тепер може кожен кропивничанин. Обов'язково спробуйте. Я ж бажаю всім гарних вихідних. Далі про погоду Марія Тарасенко. Не перемикайте. Мокрий сніг та ожеледиця очікується у суботу, 4 грудня. Буде хмарно з проясненнями, очікуються невеликі опади. Вітер змінних напрямків 2-7 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 1 градусу морозу до 4 градусів вище нуля. Вночі від мінус 4 до плюс 1 градусу. У Кропивницькому вдень 1-3 градусів тепла, вночі від нуля до мінус 2 градусів. На дорогах буде слизько, тож будьте уважні, бережіть себе.